Кожна історія має свій початок. Кожна футбольна команда колись забиває свій перший гол, виграє свій перший матч, здобуває свій перший трофей. У неї ще немає ні армії вболівальників, ні великих досягнень. Її гравці не хапають зірок з неба. І як би вони здивувалися, аби хтось їм тоді сказав: «Хлопці, через 80 років ви станете легендами». Які з нас легенди, відповіли б вони? Он у Москві, от там справжні легенди. Але таке амплуа їм визначила доля – бути першими у першій команді під назвою «Київське Динамо». Точна дата заснування команди – 13 травня 1927 року. 13 травня 1927 року така собі комісія МЕКОСу – це спеціальна комісія, яка затверджувала устави товариству і організацій, затвердила устав Київського пролетарського товариства, спортивного пролетарського товариства «Динамо», де культивувалися різні види спорту, в тому числі і футбол. І київський футбол в ці часи переживав свій маленький ренесанс. Так що «Динамо» з'явилось на фоні досить розвиненого київського футболу. Цікаво, що з часу появи на папері свій перший офіційно задокументований матч «Динамо» зіграв лише через рік. Київське «Динамо» наказали створити з Москви. Багато починань в ті роки йшло з центру, з Москви. Київське «Динамо» було, так би мовити, результатом такого похвильового розповсюдження з Москви ініціативу по створенню всесоюзного, потім українського, а потім обласних, тоді окружних осередків «Динамо». Як і в інших містах, київські динамівці опинилися під опікою головного політичного управління, тобто чекістів, тогочасного Міністерства внутрішніх справ. Перших гравців команди переманили з інших команд міста. Ну, по-перше, в найбільш першому складі «Динамо» були і кадрові міліціонери, якщо їх можна назвати по тим часам. Ну і це були гравці, окремі гравці з різних профспілкових команд. Багато гравців могли виправити, я так думаю, своє матеріальне становище. 1933 року, коли в Україні розпочався голод, динамівці від нього врятувалися у підмосковному Іваново. Майже у повному складі виступали за місцеву команду, а потім повернулися до Києва. Так народжувався клубний патріотизм. У першої команди київського «Динамо» не було тренера. Тоді, якщо повертатися до інституту тренерів, то тоді його на кінці 20-х років офіційно не було. Були так звані інструктори-організатори. І якраз в цей період дуже велику роль грала група, повторюю, досвідчених гравців. І в першу чергу Антон Іцьковський та Костянтин Щегоцький. Для того, щоб набиратися досвіду, динамівці проводили багато товариських матчів, гастролюючи Україною і не лише. «Динамо Київ» могло стати першим чемпіоном СРСР. Був 38-го року, був чудовий шанс, вони майже на фініші лідирували, але останні ігри не так вдало провели і зайняли четверте місце. Наприклад, вони зайняли в першому ж чемпіонаті друге місце, там був куций чемпіонат, шести ігор, і програвши динамівцям Москви в першій грі, вони, вигравши наступні чотири, вони не змогли його догнати. Однак всі плани і амбіції київської команди, яка з року в рік додавала у майстерності, зруйнувала війна. Київ окупували, і футболісти теж опинилися в окупації. Однак це вже історія іншого сюжету.